не перейматись. Вітання всім в ефірі. Дебати на вимогу. Сьогодні програма «Радіо Майдан» виходить саме в цьому форматі. В студії працює Олена Горобець. «Дебати на вимогу» – це проект про публічну дискусію між двома людьми. Одна людина за, інша проти. Проект готуємо до ефіру на вимогу, тобто якщо один з учасників до нас звернувся з пропозицією зробити дебати. Сьогодні опонентами виступають Олег Потьомкін, заступник начальника головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Доброго вечора. Доброго вечора. Також Ольга Гріднєва, громадська діячка, юристка. Добрий вечір. Тема дебатів – зареєстрований шлюб versus цивільний. Аргументи за та проти. Напередодні Вадим Гуцул, керівник головного територіального управління юстиції в Кіровоградській області, опублікував статтю, в якій перелічив переваги офіційного шлюбу, чим спровокував жваву дискусію в соцмережах, в тому числі. Звісно ж, ми не маємо на меті обрати єдино правильний для всіх варіант, але якщо ви саме задумуєтесь над тим, який формат стосунків буде для вашої пари найгармонічнішим, аргументи сторін сьогоднішніх дебатів, можливо, допоможуть вам прийняти зважене рішення. Отже, слухайте, вболівайте за опонентів, телефонуйте в студію, щоб їх підтримати за телефоном 2409-55, але в другій частині наших дебатів. Я нагадую правила дебатів. Дві сторони вислуховують аргументи один одного. Програма проходить у раціональній дискусії. Роль моя як модератора – слідкувати за регламентом, хронометражем. Він у нас досить суворий. Наскільки сторони чітко фіксують свою позицію, також я маю слідкувати. Отже, якщо ви будете не виконувати, не озвучувати свої аргументи або не коментувати аргументи свого опонента у відведений час, я муситиму зупиняти і повертати до регламенту. І також ми підведемо підсумки цієї дискусії в кінці кожного блоку. Починаємо перший блок, і для цього нам потрібно в першу чергу визначитись, хто першим буде висловлювати свої аргументи. Для цього у нас є монетка, і пропоную вам для початку обрати аверс чи реверс. Хто перший обирає? Буде аверс. Аверс, вам відповідно реверс. Мені теж аверс. Вам також аверс? Ага. Але це поступитись так. Це да. Добре. Ні. А, ні. Спецефект. Ми... Да. Для чого нам потрібно? Взяли. Три монетки. Є. Аверс. Окей. Тобто я починаю. Так. Я фіксую ваш час. У вас дві години. Дві хвилини, і вони починаються просто зараз. Я би, чесно кажучи, наполягала не на терміні цивільний шлюб, тому що цивільний шлюб – це шлюб, який не є релігійним. Тобто, фактично, всі шлюби, які у нас укладаються, вони цивільні. Та я буду послуговуватись терміном «громадянське партнерство», якщо ви не проти. Достатньо розповсюджено, його, на жаль, немає поки що в нашому законодавстві, але я сподіваюся, що буде унормовано це також. Чому громадянське партнерство краще за зареєстрований шлюб? Тому що воно, як мінімум, покладає на кожну із сторін цього партнерства відповідальність за свої дії. Адже ті чудові привабливі правила, які стосовно захисту прав кожного із подружжя, які містять собі законодавство стосовно зареєстрованого шлюбу, мають безліч виключень. І про ці виключення, як правило, люди, які потрапляють у такі собі ситуації, скрутні, у проблематичні ситуації, вони не в курсі. Це перший момент. Другий момент, навіть якщо мова йде, наприклад, про розподіл спільно нажитого майна, чесно кажучи, дуже часто на суди достатньо такі неспівпадаючі рішення приймають. Є різні позиції стосовно розподілу корпоративних прав на акції, стосовно маніпуляцій цими правами і так далі. Це ті гроші, від яких може залежати іноді навіть життя людини, не просто її добробут. І третій варіант – зареєстроване чи не зареєстроване партнерство жодним чином не впливає на права і обов'язки батьків по відношенню до своїх дітей. Вони не прив'язані до шлюбу жодним чином, і діти, які народжені від батьків, що перебувають у цивільному партнерстві, мають
по відношенню до цих батьків такі самі права і обов'язки, і батьки по відношенню до них мають такі самі права і обов'язки, як і діти. Ну і не кажучи вже про те, що тими обов'язками, які набуті у зареєстрованому шлюбі, можна успішно маніпулювати. Дякую. Тепер у вашого опонента, пана Олега, є хвилина на те, щоб прокоментувати аргументи вашого опонента. Тобто зараз ви ще не висловлюєте свої аргументи, у вас буде для цього свої 2 хвилини, зараз у вас хвилина для того, щоб прокоментувати аргументи опонента. Ваша хвилина почалась. Добре, дякую. Оль, що стосується протирічивої судової практики, то тут дійсно, як юрист, я з вами не можу не погодитись, така практика дійсно є, але саме ж ви собі протирічите, що така практика саме і стосується тих шлюбів, які або відносини, називаємо це так, поясню чому пізніше, які саме не зареєстровані. Тому що якщо вони зареєстровані, там сімейний кодекс більш-менш все унормативлює. А от саме відносини, які виникають в партнерстві, вони досить протирічиві. І тут різні є рішення суду і взагалі юридична практика. Так само, що стосується вашої точки зору щодо дітей. Різні права, це залежить від того, як дитина зареєстрована. Якщо дитина зареєстрована як мати-одиначка, то тоді батько взагалі ніяких прав не має. Якщо дитина народилася не в шлюбі, але батьки реєструють за взаємною згодою, заявами спільними, то да, дитина реєструється за батьками. Але при розлученні також виникають певні проблеми, ну вже не говорячи про психоемоційний стан дитини. Хвилина закінчилася, дякую. Олю, 30 секунд можу дати на реакцію на реакцію. Стосовно протирічивої практики, вона стосувалась тільки і виключно розподілу корпоративних прав. Стосовно унормування Цивільного кодексу, 57 стаття, отакенний список виключень із спільно нажитого майна. Люди не в курсі, що коштовні особисті речі – це не спільно нажите майно. Ну, якщо так брати, вже дуже конкретні приклади. Ну, і мати-одиначка – це жодним чином не цивільне партнерство. Дякую. Дякую. Тепер 2 хвилини ваші для ваших аргументів. Пане Олег, вони починаються просто зараз. Так, дякую. Що стосується партнерства, то дійсно тут я погоджуюсь з визначенням мого опонента Олі, що дійсно це шлюбом назвати неможливо. Тому що як юрист я можу пояснити, що згідно сімейного кодексу шлюб – це сімейні відносини чоловіка і жінки, які саме зареєстровані в органах державної реєстрації актів цивільного стану. Саме ті відносини, які зареєстровані і набирають ознаки згідно закону шлюбу. Також згідно кодексу спільне проживання чоловіка і жінки без реєстрації не створює жодних прав та обов'язків по відношенню до них, які встановлені відношенню до подружжя чинним законодавством. Також, звичайно, я як представник держави не можу заперечувати думку свого керівника щодо важливості державної реєстрації, але я все ж таки намагався дослідити сторону опонентів щодо відсутності реєстрації. То, перш за все, це є такі думки, що це певна свобода і демократія, і неприв'язання до будь-яких зобов'язань. Але також є думка, якщо відходити вже від юридичної, скажімо, що саме шлюбу уникають особи, які бояться відповідальності. І саме пані Оля зазначила, що це надає додаткові гарантії відповідальності, то я не можу з даним висловом погодитися, тому що метою реєстрації державної реєстрації шлюбу саме є встановлення стабільності відносин чоловіка і жінки, забезпечення прав та гарантій чоловіка та дружини, а на другому етапі їх дітей майбутніх. А вже в останню чергу це інтереси держави та суспільства, або навпаки, суспільства та держави. Тому, звісно, це певні гарантії цих правовідносин, які встановлюються чинним законодавством і які найменшою мірою, набагато менше регламентують саме партнерські відносини. В нашій, на жаль, Україні держави на даний час, можливо, з розвитком це буде більш прогресивно. Дякую. Дякую за вашу позицію. Олю, маєте хвилину для того, щоб прокоментувати аргументи свого опонента.
Я би прокоментувала ваш аргумент стосовно того, що це державна гарантія, державна стабільність, тим, що для того, щоб відмовитися від цієї гарантії, треба пройти процедуру. Іноді її пройти неможливо, якщо до замалі діти, знаєте, так, що шлюб, для того, щоб розірвати шлюб там, де дитина ще дуже маленька, потрібні дуже-дуже вагомі обставини. І це дуже травматичний досвід. А я не можу не погодитися, що шлюб можна адаптувати через, наприклад, шлюбний договір, чесно кажучи, це вам подаруночок від мене. Третій момент, жодна державна гарантія не заважає учасникам шлюбу мати дітей поза шлюбом, нести по відношенню до них аліментні обов'язки, наприклад. Абсолютно так само, як і перед дітьми, які народжені в шлюбі. Це 30 секунд маєте для того, щоб відповісти. Дякую за подарунок, але саме ж тут і питання, що шлюбний договір можуть укладати лише подружжя, тобто особи, які зареєстрували шлюб. Якщо ми говорити про партнерство, то це просто цивільні правовідносини двох фізичних осіб спільні. Розумієте, то саме, що дітей, тобто, да, сімейне, що стосується розірвання, але це вже негатив, але це є певні гарантії, коли молода мама залишається без чоловіка, тому що він накидав п'ятами, бо знайшов інше кохання. Тобто держава встановлює певні права, певні обов'язки, і ці права і обов'язки забезпечуються державним примусом. Дякую. Отже, ми завершили перший етап, і на завершення хочу, щоб ви прокоментували, чи були якісь із аргументів вашого опонента сильними, переконливими. Так, я дуже-дуже вдячна за таку дуже виважену позицію, та, що це має бути для зручності тих людей, які обирають собі таку модель. А це стосовно сильних речей. І окремо хотіла би просто наголосити на тому, що накивати п'ятами може, власне, і жінка. І я знаю, що у провадженні нашої юстиції є питання, коли жінок шукають з аліментами. Але ще й накидати п'ятами можна із величезними боргами. За рахунок спільного майна ж вони будуть покриватися, правда? Звичайно. До вас те саме запитання. Чи були якісь аргументи вашого опонента для вас сильними, переконливими? Так, да, найбільший аргумент – це її особисте переконання, що це така точка зору має бути. І саме в цьому позитив, тому що неможливо допускати якусь однобокість в будь-висвітлення будь-якого питання. Що стосується зауваження пані Олі, що накидати з боргами щодо погашення спільного майна, ну тут вже інтереси є громадян і суспільства, і держави, тому що саме виконання цих зобов'язань, вони ж мають чимось покриватися, тому і також реєстрація – це визнання державою прав та обов'язків. Якщо є ці обов'язки, їх потрібно виконувати. Дякую. Отже, ми завершили перший блок наших дебатів, зафіксували позиції опонентів. Далі ми починаємо блок обміну запитаннями та до обговорюваної теми. І просто зараз ми відкриваємо лінії для телефонних дзвінків. Телефон студії 2409-55. Наші телеглядачі, наші радіослухачі запрошуємо брати участь у сьогоднішній дискусії. Ви можете підтримати позицію когось із наших опонентів, можете задавати їм також запитання. Отже, так як розпочинає аргументи свої висловлювати Оля, тому я пропоную запитання першому задати панові Олегові. 30 секунд на те, щоб задати запитання, 2 хвилини на відповідь. Оля, дозвольте поцікавитись вашою думкою, чи не зашкоджують такі інтереси, такий факт вільного проживання чоловіка і жінки інтересам майбутніх народжених дітей. Говорю це через призму тих наявних виконавчих, 18 тисяч виконавчих проваджень, які дійсно у нас є на даному етапі на виконання. І якщо ви вже затронули цю тему, то боржників за цим виконавчим провадженням жінок є менше 1000. Ну, вже, якщо я згадував, то і психоемоціональний стан дітей, тому що за думкою психологів, дитина вже до 10-річного віку усвідомлює, що їх батьки проживають за певними особливостями, без реєстрації шлюбу. Дякую. 2 хвилини. Давайте я почну з кінця. Так? Стосовно того, що діти з 10 років усвідомлюють, наприклад, мій син взагалі поцікавився наявністю весілля
свідоцтво про реєстрацію шлюбу і так далі, може пару років тому, йому 15. Йому сказали, що ні, нічого немає, він сказав, ну ок, і пішов. Чесно, зміни в його психоемоціональному стані я не помітила. Може, ну, я не думаю, що це виключно через неуважність. Це перший момент. Другий момент. Стосовно реєстрації дітей і стосовно особливостей, мова йде, ну, фактично, якщо ми кажемо про примус до виконання батьківських обов'язків, то я ще раз хотіла би підкреслити, що виконання батьківських обов'язків, воно якраз пов'язане із особистістю людини, яка є матір'ю або батьком дитини. І я впевнена, що серед тих 18 тисяч проваджень у вас там чимало тих таких проваджень, які виникли після розлучення, ну, після офіційних шлюбів. Правда? У нас немає такої статистики, але я думаю, що є правда і в ваших словах, але ж, звичайно, в нас немає статистики в державі взагалі, скільки осіб проживають у вільних відносинах. Да? Зато є статистика по реєстрації шлюбів. Олю, ваша черга задавати запитання. 30 секунд. Я би, якщо можна, поцікавилась би такою штукою, якщо ми виходимо з положень Сімейного кодексу, та, в якому написано, що права і обов'язки батьків по відношенню до дітей виникають просто за фактом батьківства. Розкажіть, будь ласочка, я знаю, і я абсолютно не сперечаюся з тим, що реєстрація дитини, яка народжена поза шлюбом і у шлюбі, вона трохи відрізняється. Розкажіть, будь ласочка, є ж можливість зробити необхідні юридичні дії до того моменту, як дитина народилась, для того, щоб після народження дитини вже просто отримати свідоцтво і не проходити додаткові процедури. Дякую. 2 хвилини маєте на відповідь, пане Олег. Так, дякую. Додаткові юридичні дії, звичайно, в будь-якому випадку можна вжити, але ж це суперечить самому факту вільного проживання двох громадян. Чому? Тому що основна мета – це, як я вже говорив, це свобода і неприв'язання до органів державної влади. Так? Тобто не реєстрація шлюбу і не зобов'язання себе один перед одним. Тому я кажу про визнання батьківства. Про визнання батьківства, то визнання батьківства відбувається за спільною заявою чоловіка і дружини, то і жінки. Так. Якщо є взаємна згода, то йдуть до органів державної реєстрації актів цивільного стану, подають заяву і відповідно проходять процедуру реєстрації. Звичайно, так. Якщо є така згода, але якщо були вільні відносини, а потім, вибачте, дівчина трохи завагітніла, і вже хлопця важко зловити, і тут уже відповідно, звичайно. Звичайно, сімейний кодекс говорить, що дитина зачата або народжена в шлюбі вважається спільною дитиною. А у вільних відносинах такої норми не діє. Угу. Я сподіваюся, ви згодні зі мною. Угу. Дякую, якщо можна, я прокоментую. Можете прокоментувати, так. Я прокоментую. Батьківство дитини, походження дитини в шлюбі можна оскаржити. Є така практика у нас в Україні. І якщо це принцип, це роблять. Це перший момент. І другий момент, я би хотіла зараз, якщо можна, так, звернутися до чоловіків і хлопців. Я впевнена, що у нас купа абсолютно відповідальних хлопців, які беруть на себе відповідальність не через штамп у паспорті. Дякую за таку заяву і відповідь. Будь ласка, так, маєте можливість. Це усталений радянський принцип. Я сподіваюся, що Оля це знає, впевнений, але з листопада 2017 року паспорту, штампик у паспорті не про реєстрацію шлюбу, не про розлучення вже не проставляється. Тим більше, тому, що зараз вже і ставити нікуди. ID-карта, да, то вже да. Зараз вже така радянський рудимент вже відійшов в минуле. Штампи не ставляться. Прокоментуйте для нашого старшого покоління, як тепер виглядає в ID-карті ця реєстрація шлюбу. В ID-карті, коли заповнюєш анкету, то зазначаєш, чи перебуваєш в шлюбі, чи ні. Все це не має жодного значення. Ну, ID-карта – це ж не є обов'язок її замінювати. Якщо людина ходить з книжечкою, з паперовим паспортом, то штампи не ставляться. Просто не ставляться. Просто не ставляться відповідно до нормативно-правових актів вже з 2017 року. Цікава новина насправді. Тому що в мене ще стоїть. Я 10 років у шлюбі, в мене стоїть ще штамп. Міняйте паспорт і вже вам не поставлять. Вже в ID-карті, вже нікуди. Сподіваюсь, ваш чоловік нас не бачить. Це є також велике питання, для кого шлюб більш вигідний, і це тема, напевно, для інших дебатів. А зараз час задавати запитання для Олі. Таке в мене питання, якщо можна, прокоментуйте, що робити людині, яка перебуває в зареєстрованому шлюбі і в якої
чоловік або жінка, та, в якої шлюб зареєстрований, систематично викрадає речі. Стосовно такої ситуації не буде кримінального провадження, тому що ці речі за замовчення боки не довели, вважаються спільною сумісною власністю. Ну і, власне, до розлучення нічого з цим зробити не можна. Дуже цікаве запитання. Звичайно, якщо відносини зайшли в такий глухий кут, то, звичайно, кожна сторона має право розлучитися. Але ж якщо особи, аналогічна ситуація, особи проживають спільним побутом і зареєстровані за цією адресою, таку ж ситуацію можна зацілювати на вільні відносини, правильно? Тобто тут зовсім однакова ситуація. А що стосується, да, дійсно, проживання людей в подружжям, то все одно мають право особа і повинна звертатися до правоохоронних органів для реєстрації даного факту. Це є буде додатковою підставою для звернення і підставою для припинення такого шлюбу. Це прискорює процедуру розірвання шлюбу? Звичайно, прискорює. Ну, звичайно, якщо це йде в судовому порядку. Якщо немає спільних дітей і спільного майна, то процедура в нас, на жаль, розлучення за добу немає ще такого сервісу. Тобто передбачено чинним законодавством це місячний срок. А якщо в судовому порядку, то, звичайно, це прискорить, тому що будуть дійсно перед судом підстави для припинення такого шлюбу. Ну, але якщо є діти, то ні. Ну, якщо не діти, то я зі свого боку хочу додати вже до цього запитання наступне. З 2019 року, з початку 2019 року, діє нове законодавство з приводу насильства в сім'ї. І чи є різниця в тому, як відповідає відповідальність партнерів один перед одним, якщо це громадянське партнерство, чи це зареєстрований шлюб? Тому що досі, хоч це вже законодавчо зовсім по-іншому, але в таких традиційних, традиціоналістських сім'ях вважається, що чоловік може поводитись з дружиною як завгодно, тому що це його власність. Ну і так само жінка не може, там, якщо жінка свариться, це не психологічне насильство. Чи є законодавчо прописана різниця між тим, як вчиняється насильство, в тому числі і сексуальне, в громадянських партнерствах, і в тому, яка відповідальність є для членів сім'ї офіційної? Я зрозумів вас. Розумієте, справа в тому, що, да, перефразуючи вашу фразу, як раніше розумілося, б'є, значить, кохає, да? На жаль, я тут погоджуюсь з Олею, що громадянське партнерство, воно не визначено в юридичній площині. Тому ми можемо зараз розглядати лише офіційно зареєстрований шлюб, і якщо є насильство, то це є кримінальна відповідальність і звернення до правоохоронних органів. В цивільному партнерстві, то це просто співмешкання двох громадян, чоловіка і жінки, і відповідно це розгляд цих заяв відбувається через призму адміністративного кодексу або кримінального кодексу України щодо вчинення насильницьких дій. В якому випадку може бути більш суворе покарання за одні ті самі дії? Більш суворе саме за насильство над жінкою. Це як обтяження, да. Це є обтяжуюча обставина. Саме, звісно, згідно цього законодавства про вступ насильства в сім'ї. Да, вчинення насильства над офіційною дружиною або чоловіком, там законодавець не різнить стать або сторону подружжя, є підсилюючою обставиною для відповідальності. Дякую. І це є додаткова гарантія певною мірою. Я не можу друга справа вже, я думаю, що пані Оля зі мною не погодиться, як правоохоронні органи спрацьовують і застосовують ці норми. Але вони зараз тільки набрали чинності порівняно недавно. І зараз відбувається напрацювання як правоохоронної практики, так і судової. Я думаю, що потрібен певний час і все стане до ладу. Я б, якщо можна, ще б додала, так, це дуже добре, що ви про це згадали. Mm-hmm. І, на жаль, дуже часто люди самі не звертаються. Та? І якщо там це ми беремо не просто людей, які там перебувають у шлюбі, та? А якщо ми кажемо, наприклад, про сусідів, які там чують, що відбувається, і також можуть викликати поліцію, то отут ще є у нас дуже велика проблема. Угу. Зараз час задавати запитання пану Олегу. Ваші 30 секунд.
Да, дякую. Ой, перефразуючи класика, який говорив, що чоловік смертен, але це ще є півбіди, чоловік смертен раптово, і це є головною проблемою. Тобто не вважаєте ви саме проблемою в добросусідських відносинах питання щодо успадкування майна одного з партнера такого партнерства. Тому що саме Цивільний кодекс, стаття 1261-4 встановлює, що майно подружжя, яке або громадяни, які не проживають в шлюбі, не зареєстрованому шлюбі, а проживають спільним побутом, це лише четверта черга спадкування. І зачасту люди, які набували довгими роками спільне майно, потім це майно успадковують одна з сторін родичів померлої сторони, на жаль. Так, дякую. Олю, у вас є 2 хвилини на відповідь. Дякую дуже. Гарне запитання, дякую за нього. Стосовно спадкових відносин, я думаю, що ви не гірше за мене знаєте, що перші 3 черги складають достатньо близькі родичі, та? І родичі до 6-го ступеня споріднення – це більш далекі родичі. Та? Це тільки 5-та черга, це ж після цих людей. Та? Це, по-перше. Другий момент, знов-таки ми виходимо з того, що люди, які перебувають у незареєстрованому партнерстві, вони, як правило, набагато прискіпливіше ставляться до оформлення майна. Та? І, принаймні вони повинні знати, що якщо вони це не зроблять самі, то за них ніхто не потурбується, та? І не буде ніяких потім сюрпризів. І тут, скоріше, це питання оформлення майна, ніж питання черговості спадкування. Та? Тобто тут є різні інструменти, є заповіт, як мінімум, тобто є, до речі, спадковий договір, якщо родичі, які там в перші 3 черги входять, не претендують, тобто вони ж можуть відмовитися, або може бути спадковий договір про перерозподіл цих речей. Тобто тут багато варіантів, але це знов-таки ми кажемо скоріше про активну позицію людини. Те, що я мушу із жалем констатувати, це те, що при оподаткуванні таких речей у нас держава дуже і дуже чітко дискримінує тих, хто перебуває у незареєстрованому шлюбі, тому що, повертаючись до Сімейного кодексу, сім'я – це не люди у шлюбі, сім'я – це люди, які спільно проживають і пов'язані спільним побутом. Отаке. Маєте ще 30 секунд, хвилину, скільки вам треба, щоб прокоментувати Оліні аргументи, і ми вже перейдемо до підсумків. В принципі, аргументувати я повністю згоден з Олею, тобто вона визнає, що така проблема є, тобто дійсно тут уже залежить від правосвідомості громадян. Але ж ми ж говоримо про ідеальні відносини, де люди кохають друг друга і не думають про якесь земне буття і про раптову смерть. Тому, звичайно, в даному випадку, звичайно, більш інтереси захищені тої пари, яка офіційно зареєструвала свої відносини. Тому це є ще одною підставою для такої реєстрації. І жодних проблем немає в цій реєстрації. Якщо це вважається, що однією з причин відкладання реєстрації – це якісь черги. Ще то зараз 21 століття, в Міністерстві юстиції існує сервіс звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану, де можна онлайн зайти, подати заяву і лише прийти забрати свідоцтво в зручний час і в зручну місці. Дякую вам. Одну ремарку. Але при цьому ми ж навіть не враховуємо волю померлої людини. Та? Якщо ми маємо заповіт, ми чітко визначаємо волю. Якщо людина ненавиділа, наприклад, чоловіка чи жінку, з якою було зареєстровано шлюб, і фактично люди вже давненько не проживали, воля цієї людини нікому не цікавить. Але ми ж, коли укладаємо, говоримо клятви подружні, попередньо узгоджуємося щодо до смерті. Я вам дякую сьогодні за сьогоднішні дебати. Ви, пане Олег, перебуваєте в зареєстрованому шлюбі. Звичайно. Пані Оля в незареєстрованому шлюбі. Дуже щаслива. Ви послідовні прихильники своїх позицій. Буквально на завершення, чи вплинули аргументи вашого опонента на вашу позицію?
Ну, на жаль, ні, вони досить слушні. Я ж ще раз повторюю, що мені імпонує те, що Оля їх відверто дотримується, так, але я все ж таки залишаюсь на своїх позиціях, я їх висловив. Чому? І сам своїм прикладом все підтверджую. Дякую. А Оля, чи якісь із аргументів вашого опонента вплинули на вашу позицію? Ну, на позицію ні, але я насправді думаю, що є речі, про які ще треба потурбуватися при житті. Дякую вам велике. Нагадую, сьогодні радіо Майдан виходив в форматі «Дебати на вимогу». Опонентами були Оля Гріднєва, громадська діячка-юристка, та Олег Потьомкін, заступник начальника Головного територіального управління юстиції з питань державної реєстрації. Ми говорили про переваги та недоліки двох форматів співжиття дорослих людей. Це громадянське партнерство та офіційний зареєстрований шлюб. Кохайте один одного, поважайте, і хай ваші партнерства, шлюби будуть щасливими.